що ж, друзі, поїхали! Бійся, Настя. Користуватися не дуже аутентичними матеріалами. Однак бачите, скільки там з під коліна різних шкіряних плямочок, воно все страшно рветься. Видно, що боєць Шмурко значно посвідчніше, скільки шолом, який він використовує, турнірний з вовчими ребрами, ідеально підходить для турнірів, тому що дає дуже хороший огляд і дуже хороша техніка. Одна з найважливіших штук в бою, щоб у вас не сідало ваше карту, щоб добре було техніка.